Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про щорічний конкурс самодіяльної творчості серед закладів вищої освіти «Студентська весна-2024», який пройде у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії голова Ради студентів Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» Єлизавета Таран та членкиня громадської організації «Студентство Дніпра» Світлана Вітер. Вітаю вас. Добрий день. Пані Світлано, то розкажіть, будь ласка, про цей конкурс і його основну мету. Ми знаємо, що він щорічний. От для чого він проводиться? Цей конкурс націлений на представлення творчих номерів серед студентів університетів Дніпра, але безпосередньо його мета – це об'єднати студентів, показати, що ми одне ціле та що ми разом зможемо досягнути великих вершин. Великих цілей, спільних вершин, так? Так. От цей конкурс скільки вже років проводиться? Коли його започаткували? Чи пам'ятаєте, як вперше це було? На жаль, вперше я не пам'ятаю, тому що я ще навіть не народилася, тому що цей конкурс проводиться дуже давно, а він проводиться вже понад 50 років. Отак. Великий такий, можна сказати, навіть можна і ювілей спрогнозувати, так, цьогоріч. Пані Єлизавето, як це було минулого року? Пригадайте, будь ласка. Так, минулого року це було дуже довгоочікуване, навіть, можна сказати, свято, тому що студенти сумували один за одним. Я пам'ятаю студентську весну ще за часів ковіду, коли я вступила в університет, це було трішки по-іншому, а потім у нас була перерва, війна, більше почали волонтерити, і це було прям свято, тому що про культуру забули на деякий час. І студенти були щасливими. Але нам надали мало часу для підготовки в минулому році, не те, що про цей рік ми поговоримо потім, але студенти все одно підготувалися. Це було прям свято, щастя, що студенти змогли відчути один одного, поспілкуватися і виступити, показати, що в нас є ще творчий потенціал нашої молоді не тільки зараз виживати та волонтерити. Так, дійсно, тоді всі сумували за зустрічами саме офлайн, не онлайн, як це відбувалося, і цієї соціальної комунікації, так, дійсно, всім не вистачало. Було. От цьогоріч що заплановано, що буде? Цьогоріч запланована більш масштабніше, тому що ми вже знаємо, яким чином ми можемо дотримуватися безпекових умов, як студенти можуть підготовка в них може проходити. Є тематика, це і, звісно, українське, і волонтерське, і разом. Тобто ми до перемоги йдемо. І студенти підготували яскраві номери, які прям будуть лунати на все місто так точно, а потім і по всіх соціальних мережах. Що конкретно буде, ми не можемо повністю прогнозувати, тому що кожен університет тримає це в своїй, так би мовити, потім подивитись, прийдете. Тому ми вас будемо запрошувати, запрошуємо подивитися, але точно буде щось цікаве, масштабне і дуже яскраве. Дякую. Пані Світлано, хто бере участь у конкурсі «Студентська весна» цьогоріч? Кого запрошували, хто долучився, приєднався? Добровільно можуть долучитися до конкурсу всі студенти всіх університетів Дніпра, тому більшість з університетів цьогоріч долучилася. Скільки їх нараховується? На жаль, ще не визначилась точна кількість, тому не можу зараз точно відповісти. Можливо, що хтось ще готується, так, і ще можуть долучитися так протягом. Є можливість, якщо студенти хочуть там за 5 днів підготувати цілий номер, то в них є така можливість, але можливість надана всім студентам Дніпра. А до речі, що треба для участі в цьому конкурсі? Які вимоги? Це один номер, це якась тема, чи кілька виступів, чи це колективне, чи це одного учасника можна? От розкажіть. Це один номер від кожного університету. Це саме повинен бути університет, студент університету. І у кожного номера є обмеження в 10 хвилин.
Тобто угу. вам потрібно вкластися в 10 хвилин, а що ви будете робити на сцені, це не обмежена кількість там варіацій, що ви хочете робити. Хоч щось розповідати, вірші, пісні, танці, все що завгодно, але вам потрібно вкластися в цей проміжок. Також ми їздили, знімали ролик один в медіа-центр Дніпра, повністю кожен університет мав можливість приїхати, зробити собі візитівку. Це відбувалося, до речі, позавчора. Ми відзняли візитівки, і потім перед кожним номером будуть представляти цей університет, студентство, казати якісь свої слогани, що вони підготували, і потім виходити і вражати своїми номерами та родзинками. От яка тематика цьогорічних виступів, номерів, на що більше йде акцент, от що готують учасники, що цікавого, можливо, представлять? Це другий рік підряд, коли ми говоримо про «Разом до перемоги». Ми не обмежимося, це тільки волонтерство чи культура. Ми хочемо, ми розуміємо, що зараз у нас дуже багато чого поєднано разом, так? Тому ми показуємо те, що студенти Дніпра, коли об'єднуються, вони разом наближають нашу країну до перемоги. Це і волонтерство, і культура, і навчання, і освіта, і просвітництво, і представлення нас на теренах за межами країни. Тому просто ми об'єднуємось разом до перемоги. Так, дякую. Пані Світлано, чим цьогорічний конкурс відрізнятиметься від попередніх? Те, що бачили ми раніше, можливо, підготовка, чи самі виступи, чи учасники? Цьогоріч, як і минулий, він направлений на волонтерство. А якщо раніше це було просто змагання серед студентів, і вони кошти могли витрачати ті, хто виграв отримані призові місця, вони отримують кошти, і вони їх могли витрачати на потреби органів студентського самоврядування. То зараз всі кошти студентства вирішили спрямувати на потреби Збройних сил України. Минулого року ми купили автівку, цього року ще не вирішили, куди спрямувати кошти, але вони точно підуть на потреби військових. Дякую. Така почесна місія, дійсно важлива і потрібна в наш час. Пані Лизавет, от які виклики повставали перед учасниками під час підготовки? Ми знаємо, що безпекова ситуація не нормалізована і дійсно напружена ситуація в країні. Як це все відбувалося, як це все проходило? Мені здається, що наразі студентів дуже складно чимось здивувати, тому що ми третій рік поспіль в такій знаходимося ситуації. Але це, звісно, безпекові умови, коли ти танцюєш якийсь драйвовий танець, пишеш сценарій, а в тебе лунають вибухи, літають ракети. Але ми до цього пристосувалися. Звісно, це обмеження часу, якщо ми не кажемо про безпеку ситуацію, коли студенти мало часу бачились, вони приходять, у них є багатий потенціал того, що вони хочуть показати, а в них є обмеження і по часу, і тому це більш, знаєте, міжособистісні якісь виклики також були, тому що студентів цього не вистачає, коли їм даєш такий, ось, робіть, то треба ж ще в рамки в себе вставляти, тому що в нас є якісь обмежені часові обмеження, ну і також можливості. Але більш таки це, звісно, безпекова ситуація, але до якої ми пристосувались, у нас є підвальні приміщення, коридори бомбосховищ, де зараз ми ставимо колоночки і щось та робимо. До речі, почались і відключення електроенергії. Чи застрахували ви якось студентську весну на цей випадок, якщо раптом зникне світло? Так, звісно, в нас є генератори, вони вже є третій рік поспіль, так, є обладнання, підрядники, які дуже нам в цьому допомагають, і я впевнена, що 100% ми будемо максимально готовими до всього. Ну, звісно, якщо буде ракетна небезпека, на жаль, я думаю, що будемо вимушені щось думати про перенесення або про припинення до можливості повернутися на сцену. Хто цьогоріч журі конкурсу? Хто оцінюватиме учасників і їх виступи?
Цікаве питання. Ми завжди не говоримо нашим учасникам, тому що це сюрприз. Тому головне журі – це точно будуть почесні люди, точно будуть і представники наших захисників 100%. Але також ми можемо привідкрити закулісся. В цьому річ особливість того, що є і студентське журі. Воно будуть мати 25% від всього оцінювання, так, але від кожного університету буде представник, який буде оцінювати також виступи інших університетів, окрім свого. Це така родзинка цього року, і будемо сподіватися, що і загальне журі також здивує наших студентів. Як саме відбуватиметься оцінювання? На що зважатимуть? Можливо, яка шкала є, якісь вимоги, які треба не порушувати, правила конкурсу? Звісно, у кожного журі буде свій бланк, і також у студентів є свій бланк, але головне – це перше, це об'єднаність, коли виходить не один студент виступає, а коли ми бачимо, що є згуртованість, що ці студенти об'єднані заради перемоги. Звісно, це талант. Талант є у багатьох, але його потрібно вміти і проявити, і гарно представити на сцені. Ну і нести цінність, культурну цінність як України, так і волонтерську цінність, так і в нас війна все ж таки. І ми поєднуємо, як волонтерський десант, в нас був також серед студентів такий конкурс. Тобто і волонтерство, і культура, і об'єднаність, ну і талант. Так, дійсно. Дякую. Пані Світлано, що у підсумку конкурсу? Що буде для учасників? Які там відзнаки, призи, можливо, нагороди? У підсумку буде 3 призових місця. Нагородою буде це грошова винагорода, яку студенти вирішили спрямувати на потреби військових. Минулого року студенти разом їздили, передавали машину, яку збирали кошти. Цього року подивимось, що ми придбаємо на ці кошти. Також буде благодійне... Це спільне рішення, так буде? Так, це після вже конкурсу ми вирішимо, що, на що спрямуємо кошти. Також буде збір для військових, для 128-ї бригади, буде, куди можуть глядачі саме, які прийдуть на цей конкурс, задонатити та долучитись також до допомоги. Яка сума нагороди для учасників? Це ми, на жаль, не можемо розголошувати. А минулого року яка була? Не пам'ятаєте? Минулого року в нас була ціль закупити автівку. І в нас не було переможців. Тому всі гроші, які були розподілені між студентством, ми передали повністю і потім разом їздили, навіть передавали автівку. Це така почесна місія у нас була здійсно. Тому нам не кажуть, ми не кажемо валюту, там скільки хто, тому що кожен вклався в нашу спільну справу, що ми зробили таку справу, якою ми можемо пишатися, що ми передали автівку. Тому про гроші ми не говоримо, ми говоримо про місію і про результати, які в нас вийшли. Тому цьогоріч в нас є план також, як сказала Світлана, це 128-ма бригада, ми збираємо їм на автівку, ми збираємо всім студентствам вже там 2 тижні, і також ми будемо доєднувати, можливо, гроші туди, а можливо, ми зробимо плюс ще одну окремий збір. Окрему справу. Так. І, звісно, всі результати будуть у соцмережах, можете побачити. І найголовніше – це те, що цю місію ми несемо студентством разом, що разом в минулому році ми вирішили, що нам не потрібні гроші, ми хочемо зробити гарну справу, і це вийшло дійсно. І в цьому році ми також хочемо показати культурно нашому місту наші можливості, і також за це перерахувати і сказати дякую нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість зараз тут виступати і об'єднуватися в прифронтовій зоні. Так, дійсно так. От саме ви, Світлано, Єлизавето, чи брали безпосередню участь у студентській весні? Можливо, згадаєте, як це було? Якісь поради, висновки дасте на майбутнє учасникам?
Я минулоріч брала як волонтер, допомагала в організації, тому ну, це надпотужний такий захід, там просто кожен може відчути цю атмосферу, цю об'єднаність, цей приплив і емоції, реально це дуже класно. Що дякуючи нашим військовим, студенти мають змогу зараз збиратися на такі заходи і показувати свої таланти, об'єднуватися та дійсно розуміти, що перемога буде за нами, так. І ми свою ідентичність, культурну цінність ми демонструємо сьогодні на всю країну на сцені. Так, пані Єлизавето, вашим досвідом поділіться. Так, хочу поділитися досвідом. В минулому році я не виступала на сцені, але як голова готувала свою команду більш морально, там відеоролики ми знімали, і, звісно, підтримка, дуже важлива підтримка на самому заході. Тому ми закликаємо всіх студентів, які навіть не знають, що йде таке конкурс, але ви знаєте, що ваша студентська спільнота буде присутня на цьому заході, будь ласка, приходьте, підтримуйте, тому що це найважливіше для студентів, які виступають і захищають саме честь не тільки міста, але й вашого університету. І що про себе можу сказати ще, я була під час ковіду 2 роки назад на студентській весні, вона дуже відрізнялася. Хочу сказати, що це до та після, коли ми знімали ролики, свої виступи там в глядацькій залі, це було по-іншому. Ми отримували гроші і дійсно спрямовували ці гроші на розвиток самоврядування, нашої сцени, там, актової зали. То зараз це більш духовна місія. Зараз в цьому році я не буду виступати на сцені, але оця місія налаштувати команду, сказати, що ми не просто як актори виходимо, а ми виходимо як представники цієї держави, як представники цієї країни, цього міста. І це прям почесно бути учасниками студентської весни, тому що потім про нас говорять не тільки в Дніпрі, але й за кордонами, за межами нашої країни. І я впевнена, що ця місія, ця духовність, ця мета – це найважливіше, що є в цьому році. Так, популяризуємо наших студентів, наше місто за межі навіть країни. Так. Пані Світлано, анонсуйте, запрошуйте, хто як може долучитись до студентської весни, потрапити на цей захід чи відкритий він? Так, цей захід відкритий, він безкоштовний. Потрапити можуть всі, але для цього треба зареєструватися на інстаграм-сторінці студентства Дніпра. Ви можете знайти реєстрацію у пості про студентську весну. Там коротенька Google форма, ви її заповнюєте і потім просто приходите. Місце ми повідомимо згодом через безпекову ситуацію. Ось. Тому запрошуємо всіх, долучайтеся, приходьте. Також можна долучитися у якості волонтера на цей захід, також на сторінках хелперів Дніпра, це волонтерська організація. Ви можете знайти реєстрацію для доєднання саме волонтерам на цей захід. Ось. Тому і головне, коли та у котрій же відбудеться студентська весна? Так, звісно, найголовніше – це буде 17 травня, вже у цю п'ятницю. Ось 17.00. Так, і ваша порада учасникам на останок. Обов'язково приходьте, обов'язково, навіть якщо ви не берете участь як учасник, подивіться і окуніться в цей вайб. Тому що ми розраховуємо, що понад 50 років, зараз сказала Світлана, ми скажемо, там хтось після нас каже, понад 100 років вже проводиться студентська весна, тому ви можете себе подивитися це як глядач, а потім виступати. І моя порада – це вірити в себе, не боятися і виходити на сцену, пробувати себе і, звісно, об'єднуватися, щоб ми разом до перемоги йшли і показували не тільки свою силу, а ще ідентичність, свою культуру і взагалі популяризували, що українці – це сильна, культурна і крута нація. Так, дякуємо. Разом до перемоги.
перемоги, бажаємо перемоги учасникам. Нагадую, ми сьогодні говорили про щорічний конкурс самодіяльної творчості серед закладів вищої освіти «Студентська весна 2024», який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії були голова Ради студентів Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» Єлизавета Таран і членкиня громадської організації «Студентство Дніпра» Світлана Вітер. Дякую, що завітали. Дякуємо вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!